Якщо ви запитаєте мене про найбільший міф, пов'язаний із психіатричними діагнозами, найімовірніше, одержимість демонами не буде першим варіантом. Навіть десятим. Але він один з найдавніших і найбільш живучих. Той, яким користуються навіть люди нібито далекі від релігії і спіритуалізму. Згадайте екзорциста Льоху. Екзорцист, да. Я сажусь на нього, смотрю на нього, я розумію, що у нього поціління в чистому виді. Водночас у мене з'явився гарний привід розвінчати міф у межах огляду нової нещодавньої відеогри про демонолога Thaumaturge. Сьогодні будемо порівнювати три незалежні один від одного погляди. Головного героя гри, який живе у паралельному нашому всесвіті, де існують такі собі демони – салютори. Погляд віруючих на демонічні сутності нашого світу. І погляд психіатрів і психологів, які бачили галюцинаторні симптоми на демонічну чи магічну тему у пацієнтів. Заінтригував? Тоді починаємо. Про сеттинг і гру. Зразу наша улюблена рубрика. Що за гра і чи не пов'язана вона з росіянцями, і чи не зашквар її купувати. Студія-розробник польська, дві випущені гри та декілька аутсорсних проєктів, наприклад, допомога в розробці Baldur's Gate 3. Усе більш-менш притомно. А от видавця 11-Bit Studio уже є за що хейтити. Бо просувають одну російську гру, яку розробляють уже після початку повномасштабного вторгнення. Індіка – гра про російських монахинь. Звісно, треба уточнити, що розробники цієї гри – це студія хороших руських, які нібито виїхали з РФ, не платять там податки і проти війни. Але ви ж і самі вже все знаєте. Тому на ваш розсуд, чи вважати це достатньою підставою для відмови від інших ігор цього видавця, наприклад, другого Фростпанку. Але повертаємось до теми. Оцінка гри в Стімі, до речі, гарна, але, як і в моєму огляді останнього потягу додому, зазначу, набігли росіяни і кричать про русофобію. Гра поляків. Про Варшаву, окуповану Російською імперією на початку 20-го століття. В описі так і написано. Але, звичайно, на болотах, напевно, не вчать грамоті. Як завжди, росіяни всюди тикають свого носа, а потім жаліються. Хоча грали б свої і нікуди не лізли. Це ж буквально їхнє кредо. Бути аморфними та безініціативними. This is Russia here. Like it or not. Варшава. Время терора закончилось. Іди нахуй! З іншого боку, поляки і їх видавець 11-Bit Studio дивні. Навіщо ви робите російську локалізацію, коли вам відомо, що росіяни не ваша аудиторія? До того ж, немає української локалізації, а ця аудиторія точно ваша. Одні й ті ж граблі. Знову і знову. То й таке. Зате гра в нас коштує в два рази менше, ніж у світі. Це плюс. У сюжеті можна простежити рефлексію розробників, точніше сценаристів, щодо окупації Польщі Російською імперією і того, як ці події негативно вплинули на країну глобально і на Варшаву локально. І це було б дуже органічно, якби вони не пришили до сюжету Распутіна. Цей персонаж, на мою думку, тут для двох цілей. Перше – посилання на магію, езотерику, кабалістику і вірування у вищі сили тієї історичної епохи. Бо, погодьтеся, Распутін реально відома особистість того часу. Його знають у всьому світі і досі складають теорії про те, хто він, звідки, чим займався і як він вплинув на події повалення монархії в Російській імперії загалом у світі. Розробники гри не перші використали такі посилання. Згадайте хоча б Леонардо да Вінчі у старих Assassin's Creed'ах. Чи можна було б замінити Распутіна чи того ж да Вінчі в іграх на вигаданих персонажів? Можна. Це щось змінило б? Ні. І ця ситуація ще півбіди. Але сценаристи пішли далі, і Распутін тут нібіру простий, хороший руський. І це друга ціль персонажа за задумом сценаристів. Распутін тут уособлення чогось хорошого, що може бути в росіянах. Божа людина, цілитель, противник насилля і несправедливості. Моя думка, ідею такої інтерпретації Распутіна пропхав якийсь сценарист-поляк русофіл, або працівник-росіянин з тих, кого зараз називають релокантами. У будь-якому разі це значний мінус, який, можливо, стане для вас вирішальним у виборі чи взагалі купувати гру. Шизофренія як хвороба.
Одразу зазначу, буду детально згадувати лише те, що відбувається в пролозі та першій главі. Це десь 5-6 перших годин гри. По-перше, щоб ті, хто таки візьме, буде грати в гру після огляду, не втратили цікавість. А по-друге, уже цих годин достатньо для заглиблення у світ і задум розробників. Тієї його частини, яка мене сьогодні цікавить. Взагалі, що таке шизофренія? Дуже спрощено, це доволі розповсюджене психічне захворювання у сучасній класифікації. І психічний розлад. У міжнародній класифікації хвороб 10-ї редакції F20, в 11-й 6A20. Важливою відмінністю є те, що крайній класифікатор скасував підтипи шизофренії та узагальнив їх в один діагноз, що є досить суперечливим рішенням, принаймні серед моїх знайомих психіатрів. Шизофренію вважають спадковою генетичною хворобою, хоча гени, їх комбінації та інші фактори, які сприяють її появі, ще не повністю вивчені. Яка передається від прадідів, дідів, батьків, їхнім нащадкам і може проявлятися в дитинстві або у відносно дорослому віці. Є теорія, про яку розповідав в розборі Dead Space, про можливість появи у дитини шизофренії через важке перенесення інфекційних хвороб матір'ю під час перинатального періоду, тобто під час вагітності, внаслідок пошкодження ДНК, але ця теорія поки не повністю підтверджена. Початок шизофренії за старою психіатричною звичкою називають дебютом. Шизофренія настільки вагоме захворювання, що воно дуже сильно впливає на всі сфери життя людини і вважається однією з найстрашніших хвороб розладів психіатричного спектру. Характеризується проявами таких симптомів. Галюцинації, різні види, про них трохи далі. Порушення мислення, порушення когнітивних функцій, порушення поведінки, порушення самовідчуття, сприйняття себе, емоційні розлади, зміна особистості тощо. Водночас симптоми не існують у вакуумі. Вони впливають одне на одного, резонують між собою, посилюючи прояви розладу, змінюючи особу хворого і його можливість сприймати світ і повноцінно функціонувати в ньому. Основна проблема шизофренії – її неможливо вилікувати, принаймні на сьогодні. Тому її інколи називають хворобою-вироком. Її можна тільки купірувати, тобто стримувати, зменшувати симптоми. Здебільшого у випадку вчасного виявлення і лікування людина шизофренією може прожити нормальне функціональне життя від 15 до 30 років, до того, як хвороба поступово почне брати гору. Але це ще не все. Більш розповсюдженим серед населення діагнозом є шизотиповий розлад. Якщо дуже-дуже спростити, можна сказати, що цей розлад має щось спільне з шизофренією. Мене реально скоро знайдуть психіатри і поб'ють за такі пояснення. Принаймні те, що цей розлад часто мають родичі хворих на шизофренію. Немає галюцинацій, психотичних симптомів, відсутні характерні порушення, інші симптоми, як та сама соціальна ізоляція. Не такі виражені і не так сильно впливають на функціонування свідомості, але нагадують ознаки шизофренії. Однак жахлива правда в тому, що без адекватного лікування, інколи навіть з ним, за словами психіатрів, від 20 до 40% людей із шизотиповим розладом можуть захворіти на шизофренію. І з наукового погляду не можна казати, що це еволюція розладу, але ви зрозуміли, що маю на увазі. Зрештою, у нас тут не лекція в медичному університеті. Також зазначу, що ми тут не стигматизуємо людей, що мають шизофренію чи шизотиповий розлад. Багато з них – хороші й творчі люди, які придумали багато відомих музичних, літературних та інших творів тощо. Здебільшого все, що буду розповідати, стосується важкості сприйняття ними реальності й того стану, коли вони не лікуються і як це негативно впливає на їхній стан. Важливий соціальний аспект – те, що людей із шизофренією дехто називає одержимими, демонами, чортами. Хтось вважає, що вони маги, демонологи, відьми, чорнокнижники. І якщо ви думаєте, що я про середні віки, подумайте ще. Бо періодично чув таке ще якихось 10 років тому. І якщо чесно, я не знаю, чи сценаристи спеціально вивчали шизофренію, її симптоми, чи це випадковість. Але їх робота – створення альтернативного містичного світу початку 20-го століття і персонажів, вісників демонів, у деяких аспектах дуже схожі на ті стани, які описують люди, що мають шизофренію. Наприклад, наш протагоніст Віктор Шульський, спадковий тауматург. Тауматург – слово, якому найбільше підходить синонім «маг», а опис – творець чудес. Слово вживається у різних контекстах. У релігійному – для святих, у повсякденному – позначає створення магії за допомогою науки. У світі гри тауматурги – це чаклуни, що спілкуються із потойбічними істотами, салюторами, упері, русалки, медузи тощо.
Люди не бачать їх, але вони існують у цьому світі. З допомогою цих створінь тауматурги можуть читати думки, відчувати варіації емоцій, винюхувати спіритуальний слід людей на предметах тощо. Навички залежать від природних можливостей і рівня навчання тауматурга, яке часто є сімейним і передається гримуарами, книгами магії. Але це все не просто так. Тауматургів бояться через їхні здібності, оминають, якщо це можливо. А самі тауматурги, якщо занадто навантажують свої здібності, мають негативні наслідки для своєї психіки. Як наш головний герой Віктор. Ми знаходимо його в грі у його найтемніший час. Коли він намагався піймати свого другого Салютора, щоб посилити здібності і зазнав невдачі. Тепер його жирає психічна хвороба. Він виглядає як ходячий мерець чи жертва туберкульозу у свої останні дні. Його зв'язок із першим і єдиним Салютором УПРМ дуже хиткий і от-от згасне. Він думає, що це майже гарантоване божевілля і смерть. Вже декілька років він шукає цілителя, який зможе йому допомогти. І от він приїжджає у маленьке грузинське село, де знайшов собі прихисток такий собі Григорій Распутін, найвідоміший містик свого часу. Демонологія чи шизофренія? Уже на початку гри ми стикаємось з тим, про що казав щойно. Паралелі між діагнозом шизофренія і покликання тауматурга, він ж демонолог, а саме галюцинації та їх приховування. За однією з релігійних версій нашого реального світу є слабкі чи грішні люди, які приваблюють демонів із потойбіччя. Демони зі свого боку спокушають таких людей, використовуючи їхні нечисті думки і вади. Увійшовши в людське тіло, витісняють душу і забирають увесь контроль собі, але не одразу, а поступово. Демон говорить із жертвою, нашіптує гріховні думки і побурює до дій, ще більше штовхаючи душу в яму з назвою пекло. І тільки священник чи екзорцист може врятувати таку людину. Це дуже узагальнена версія, яка має свої варіації, але думаю, ви зрозуміли. У грі використовують схожу версію. Тауматурги і деякі інші люди мають флоу, значний недолік характеру, такий сильний, що він приманює до них салюторів. Наприклад, для Віктора це гординя, пиха, його відчуття власної величі, зневага до інших. І це реальна механіка гри, де в діалогах ми можемо обирати пихаті репліки, які живлять гординю протагоніста, і це підсилює його можливості, але ціною зміни характеру і сюжету в майбутньому. Гординю дуже любить Упир, перший салютор Віктора, його союзник і компаньйон ще з дитинства. Він говорить із Віктором невідомою нам мовою. Його образ видно, коли головний герой б'ється чи розслідує злочини. Тобто Упир з'являється в моменти психологічного навантаження, сильного стресу героя. Що дуже схоже на прояв галюцинаторних симптомів нашого реального світу. Нагадую, галюцинації і психічні розлади – дуже об'ємна тема, і коротко викласти її важко. По-перше, вони поділяються на істинні та псевдогалюцинації. Відмінність у тому, чи людина розуміє, що це галюцинація, тоді це псевдогалюцинація. Якщо не розуміє, що відчуває галюцинації, сприймає їх як частину реальності, то це істинні галюцинації. Різниця на рівні, так би мовити, вмонтованості таких видінь у реальність. По-друге, самі галюцинації треба відділяти від ілюзій, тобто викривленого сприйняття об'єктів реальності, їх заміни іншими образами. По-третє, вираження галюцинацій на рівні сприйняття – слухові, тактильні, зорові та інші. Наприклад, складні, до формування яких дотичні декілька органів чуття людини. За все це відповідає центральна нервова система і мозок, які неправильно працюють, дають помилкові сигнали, помилково інтерпретують існуючі сигнали сприйняття реальності свідомістю. Більшість людей із шизофренією мають саме слухові галюцинації. До того ж, не завжди голоси, а, наприклад, якийсь шум, якого насправді немає. Вітру, шум води, шепіт, нашіптування, шум високовольтних дротів, годинників, смартфонів тощо. Загалом необхідно зазначити, що з часом лікарі зрозуміли, що галюцинації тісно пов'язані з культурою і середовищем, у якому живе людина. У 90-х і нульових, наприклад, коли був розквіт релігійних організацій після їх заборони в радянський час, багато людей з шизофренією бачили демонів,
святих, ангелів тощо. А наш тіктоковий час психіатри називають дуже нудним для практики. Бо більшість галюцинацій пов'язані із конспірологічними теоріями, типу хімтрейлів, масонів, рептилоїдів, світовим урядом, що за всіма стежить. У цьому можна звинувачувати, чи за це можна подякувати, залежить від контексту, глобалізації та інтернету. Бо раніше галюцинації були більш пов'язані з індивідуальним досвідом людей. Наприклад, прочитаним чи побаченим. А зараз більшість фіксується на прочитаному в інтернеті, чи думках якогось блогера-конспіролога, які повторюють одне одного майже слово за словом, ну чи на власних проблемах. Ще одна характеристика початку захворювання – приховування в лапках дивних думок через параноїдальні думки. Вони також відрізняються на рівні вмонтованості у, так би мовити, лор реальності. В одному випадку ти вважаєш, що за тобою стежить СБУ чи ФСБ, в іншому – інопланетяни чи підземні гноми. У грі Віктор спілкується з різними персонажами і від більшості намагається приховати те, що він тауматург, а особливо те, що розмовляє із салюторами. Інколи це створює доволі комічні, зважаючи на те, де це відбувається, ситуації, коли його реально вважають божевільним, що іронічно. I know. Let's get on with it. Pardon? I was talking to myself. Which way to the village? The coachman is picking up the mail. Maybe he'll give you a ride. Thank you. Looney. It's so good to see you again. You talking to me? I was praying. I wanted to sleep. І таких моментів ви побачите багато. Оця параноя, що сторонні не повинні знати про його зв'язок із салюторами, буде переслідувати Віктора протягом усієї гри. Часто він просто буде казати, що розмовляє саме з собою чи молиться вголос, намагаючись замаскувати свої здібності соціально прийнятними діями. Як і багато людей із шизофренією в нашій з вами реальності. Другою за хронологією подією можемо вважати звернення по допомогу. Коли вже немає сил терпіти погіршення стану. Релігійна версія стверджує, що душа людини кається і за своєю природою намагається тягнутись до Бога, коли демон змушує її коїти гріхи і святотатство. Мовляв, кожна душа має Божу іскру, тому її можна врятувати, наприклад, виконавши ритуал вигнання демона з тіла людини. Бо демон бореться з душею, що тягнеться до добра. Бажано проводити ритуал з усіма релігійними атрибутами – священник у відповідному одязі, кадило, свята вода тощо. У грі тауматургія це наука. Чаклун може стрибнути вище голови і намагатися піймати чи вигнати салютора, який харчується недоліками конкретної людини, спотворює її особистість. Батько Віктора вважав свого сина слабким, недостойним роду шульський тауматургом. Намагаючись спростувати думку батька, наш герой надірвався і почав втрачати зв'язок навіть з рідним йому салютором, Уперем. І вже роками шукає цілителя, який збереже цей зв'язок, не дасть йому збожеволіти і померти. І знаходить його в Распутіні, який ховається від секретної поліції царської сім'ї після подій у Петербурзі. У реальному світі люди з шизофренією на певних етапах можуть зрозуміти, що їх стан стає гіршим. Як і психічно здорова людина, у якої підвищується температура тіла через грип, наприклад. Так, це відчувається інакше, але сенс той самий. Люди відчувають хворобу і її прогрес у тілі. І це міф, що психічні розлади проявляються тільки у психічних симптомах. Той, хто бачив кататонію чи панічну атаку, розуміє, як тілесне і психічне пов'язані у людському тілі. І як всі інші люди, люди з шизофренією в певний момент хочуть отримати допомогу. Комусь щастить, і вони самі чи їх родичі, незважаючи на стигматизацію психіатрії у суспільстві, ведуть їх до лікарів з ліцензією на медичну практику, науковими знаннями, тим, хто практикує доказову медицину. А комусь не щастить, і вони звертаються або родичі ведуть їх до священників, екзорцистів, магів, екстрасенсів тощо. Скажу більше, декому це допомагає тимчасово. Ефект плацебо у короткій перспективі. Однак потім стає ще гірше. Не зможу тут вам описати і перелічити, скільки разів психіатри стикалися і стикаються з наслідками роботи вищеназваних спеціалістів. Для них лікувати такого – це збирати його психіку частинами, дуже акуратно, бо помилка може дорого коштувати. До того ж, і в реальності, і в грі одноразова допомога не панацея. Щоразу, коли Віктор буде взаємодіяти, зустрічати салюторів, тобто буде відбуватися погіршення стану, він буде ходити до Распутіна по допомогу, як пацієнт до психіатра за терапією. А в релігійній версії зазвичай одного чи кількох ритуалів
методів вигнання демонів здебільшого достатньо. До речі, про це, а саме про конструктивну ціль у житті тих, хто має шизофренію. Це, напевно, одна з небагатьох речей, яку розробники просто не змогли б втілити у грі, як воно є в реальності. Але спочатку релігійна версія. Тут все просто. Людина, з якої вигнали демона, чорта чи іншу нечисть, майже відразу має повернутись до звичайного життя, якщо дотримується релігійних правил, читає молитви, відвідує церкву тощо. А якщо це не відбувається, значить, вона щось робить неправильно або спілкується з поганими, тобто грішними родичами, знайомими. Загалом уся відповідальність на людині і крапка. А Віктор у грі продовжує свою діяльність і в селі, де знайшов цілителя. Приборкує свого другого салютора, Букаваца, салютора помсти. Тобто, знайшовши спосіб знівелювати своє перенапруження, він повертається до конструктивної далекоглядної цілі – стати сильнішим тауматургом, довести батькові, що він гідний тауматург, і загалом працювати, ставати краще у своєму ділі. У житті, на жаль, усе навпаки. Шизофренію недарма інколи називають знищувачем розуму. Не просто так саме слово «шизофренія» буквально перекладається з давньогрецької як «розщеплення розуму». І це не розщеплення особистості, як у фільмі «Спліт». Ні. Після дебюту шизофренії люди починають мислити не так, як інші. Принаймні, не так, як було до дебюту. Їхня особистість поступово змінюється, а з нею міняються їхні бажання і потреби, особливо якщо тривалий час відсутнє лікування, коли людина віддаляється від близьких і взагалі інших людей, чи коли немає ремісії. Виникають апатико-дисоціативні симптоми, абулія, тобто порушення волі різного ступеню. Ці симптоми, якщо вони є, створюють таку ситуацію у свідомості пацієнта, коли конструювання і дотримання планів, особистих цілей на майбутнє майже неможливе. Будь-що стороннє, звуки, розмови, найменші події можуть відволікати від дій або планування. У діалогах, наприклад, такі зміни можуть проявлятися зі сковзуванням, коли людина, підтримуючи основну тему розмови, постійно перескакує на різні непов'язані з цією темою думки. Додайте до цього галюцинації, як постійний подразник, параною, і маємо людину, про яку навряд чи можна створити розповідь, бо такій людині буде дуже важко дійти від точки А до точки Б без сторонньої допомоги. Усе буде відволікати її і конфузити. Звісно, якщо немає маячних ідей, що вже окрема тема. Тому і кажу, що розробники, навіть якщо б хотіли, не змогли б зберегти в історії якусь цілісність, якби у Віктора були ці симптоми. Але ось Віктор отримує телеграму з Варшави про смерть батька. Того, хто відігравав важливу роль у всьому, що з ним сталося в останні 15 років. Вигнання з дому, пошук сили, перенавантаження і пошук зцілення. Тому час поговорити про спадковість шизофренії. Релігійна версія каже, що гріхи батька не можуть передаватися дітям. Чув таке не раз від тих, хто вірить. Кожна душа – окрема історія, і тільки від неї залежить, якою буде її шлях. У світі гри навпаки, здібності тауматурга передаються спадково. Так, приїхавши на поховання батька, Віктор зайде у сімейний склеп, де на дошках будуть імена його батька, діда і тітки. З цього можна зробити висновок, що здібності передаються здебільшого по лінії батька і частіше чоловікам. Бо сестра Віктора, Лігія, такі здібності так і не отримала. Реальність також спростовує релігійну версію. Наукові дослідження та й практика показують, що генетична схильність дійсно відіграє роль у розвитку шизофренії, підвищує ризик, та й батьки не завжди можуть знати про те, чи буде в них шизофренія, чи не буде. Бо, наприклад, у батька дитини може не бути дебюту захворювання до народження і навіть дорослішання дитини. Наприклад, його виховувала одна мати, а батько, як то кажуть, пішов по хліб чи сигарети в магазин і не повернувся. Тобто анамнез усієї сім'ї ніхто не знав. До того ж, немає якогось одного вирішального гена шизофренії. Найбільш імовірно, за неї відповідають комбінації певних генів, їхнє певне вираження. Тому навіть під час ЕКЗ, тобто штучного контрольованого запліднення, неможливо повністю нівелювати ризик появи шизофренії. Така от сумна правда життя. Після похорону і оголошення заповіту батька, сестра Віктора натякає, що, напевно, йому не завадило б привести себе до ладу, бо після свого мандрування світом він схожий на бомжа. Віктор особливо цього не хоче, але обставини такі, що треба буде спілкуватись із шляхтою та аристократами Варшави. А вони навряд чи будуть раді присутності такої особи. Так, це буквально
буквально одне з основних завдань гри, тому і говоримо про це. Тут необхідно звернути увагу на одяг і гігієну людей із шизофренією. Релігія і гігієна – це тема досить дивна, принаймні якщо говоримо про християнство, яке нам, українцям, ближче. Не будемо заглиблюватись в середньовіччя, коли гігієна була майже гріхом, і тема чи міф це, чи правда. Давайте про наш час. По-перше, цю тему священники та релігійні особи частіше замовчують, бо сучасна гігієна на те сучасна, бо з'явилась не так давно. Лише більше століття тому більшість смертей серед жінок породіль було через антисанітарію. По-друге, багато ритуалів у церквах досі супроводжуються порушенням норм гігієни. Цілування ікон, дотик до святих мощей, наголошую, мертвих людей, цілування перста священника, знаходження натовпу людей у тісноті церкви, де всі кашлюють і задихаються від запалених кадил. Тобто, віруючі люди ортодоксального християнства гігієну особливо не шанують і про неї не говорять. У грі ж Віктор та інші тауматурги, яких бачив, навпаки, здебільшого, якщо не охайні, то для них ця тема не табу. Ми можемо вибирати зачіски, стрижку бороди і одяг Віктору. Тобто з цим все більш-менш адекватно. Ніякої агресії щодо обговорення цієї теми. В реальності більшість разів, коли зустрічав людей із шизофренією, які не лікуються або просто відмовляються від фармакотерапії, їх присутність ще до них, наче той дворецький чи камертинер, оголошував запах. І не просто запах, ні. Сморід – це бич людей із шизофренією. Уже згадував таку штуку, як апатико-дисоціативні прояви, які є однією з причин порушення можливості людини з шизофренією мати конструктивні думки, дії тощо. Через це у таких людей є проблеми з гігієною та одягом. Вони не можуть адекватно слідкувати за своїми речами, регулярно вмиватись, митись, чистити зуби, бо це конструктивна рутина, стабільність. А конструктив, стабільність і шизофренія, яку не лікують, несумісні. А от якщо починаєш казати про це людині, часто це провокує агресію, заперечення, наче зачепив чутливий мозоль. Але якщо не забігати вперед основної сюжетної лінії, а подивитись на побічні завдання, ми зможемо розблокувати спогад Віктора і дізнатись, як саме він став тауматургом. Це про ранній дебют шизофренії у дітей. Не знаю, чи варто взагалі тут щось казати про релігійний погляд. У моїх відносно недавніх відео про розлад аутистичного спектру, дух, в інших монотематичних відео вже розповідав, що священники, на жаль, часто запевняють батьків, що психічних розладів не існує. І щоб вони не переймалися затримкою розвитку, дивною поведінкою дітей тощо. Мовляв, усе прийде свого часу, з Божою поміччю, моліться й до церкви ходіть. Скринька для пожертв он в тому кутку, до речі, Бог воздасть. У такий спосіб релігійні люди можуть зменшити вікно можливостей для педіатрів виявити хворобу чи розлад на ранньому етапі. І дитині вчасно не допоможуть. Це, на мою думку, шкідництво. У грі ж Упир згадує та навіює Віктору образ про той час, коли він вперше показався йому на очі. Вибрав його як свого напарника і майбутнього компаньйона. Віктор проговорює, що тоді вперше дуже злякався. Ну, ви самі б на футажах бачите, як виглядає Упир. Тому маленький Віктор аж обмочив штанці від страху. Тоді ж інші зрозуміли, що молодий Шульський – майбутній тауматург. Упир обрав малого через зародження у дитини пихи і гордині. Тобто Упир обрав недолік собі до смаку. У реальності дебют дитячої шизофренії десь приблизно так і відбувається. Вікова криза, зміна гормональних процесів, характеру, яка призводить до умовної активації хвороби. Але необхідно зазначити, що саме зорові або складні галюцинації – рідкість для дебюту ранньої шизофренії. І загалом вони не такі поширені. Частіше це слухові галюцинації або значна зміна характеру. Апатія, дисоціація, відсутність бажання соціалізуватися, маячні образи тощо. Наостанок про важливу в контексті нашої розмови тему «Магія і демонологія як маска для шизофренії». Віктор для того, щоб знайти втрачений гримуар батька, має відвідати аристократичну вечірку в модному готелі «Імперіал», де він зустріне іншого тауматурга жінку.
жінку, яка ховається за маскою медіума, посередника між світом живих і духами мертвих людей. Релігія каже, що ті, хто стверджують, що мають магічні або екстрасенсорні здібності, це шахраї або агенти диявола у людській подобі. Монополія є монополією, як то кажуть. Єдиний виняток – ті, кого релігійні діячі благословляють на діяння, пов'язані з цим. Як екзорцизм, наприклад. У грі Віктор і Медіум бачать солюторів одне одного і телепатично розмовляють. Іронія в тому, що жінка Тауматург повинна приховувати свою сутність, ховаючись за професією медіума. Бо тауматурги – це вже застаріле. А от розмова медіума з мерцями – це щось новеньке і цікаве елітам. Як виявиться, вона приховує свою суть, щоб зловити дикого салютора, який ховається в одному з постійних гостей таких вечірок. І вона не рада конкуренту, тобто Віктору. Тут у нас одразу дві теми. По-перше, чи можуть дві людини з шизофренією мати спільні галюцинації і одну маячню на двох? Здогадаєтеся? Можуть, але не часто за умови, якщо вони спілкуються і довго живуть разом. Тобто проводять багато часу разом, ділять побут. І це не обов'язково про пари, типу чоловіка і жінки. А, наприклад, батько з сином чи мати з донькою. Тоді, в якийсь момент, коли вони так часто говорили про щось і закріпили це у своїй свідомості, їм починає вважатися майже одне те саме. Отже, міф про неможливість спільних галюцинацій частково розвінчений. По-друге, те, що ви бачили ще на прив'ю. Як демонологія, магія, як уявлення загалом, пов'язані з шизофренією? І чи взагалі пов'язані? Хтось скаже, що більшість таких випадків, коли хвороба поєднувалася з вірою в магію, стосується саме середніх віків. Інквізиція, боротьба з відьмами, спалення на вогнищах тощо. Чи 19 століття, коли був пік спіритуалізму. Але і в наш час таке є. І не сказав би, що це щось надзвичайне. Так, у практиці моїх колег були люди з шизофренією, які вважали себе магами, демоноборцями, учнями магістрів світла тощо. Так, світ перевернувся, і тепер ті, кого колись вважали самими демонами, навпаки стали тими, хто їх наче буре. Так, вони так можуть захопитися магією, що виносять усе цінне з дому, аби тільки заплатити за курси якоїсь там магії, якогось гуру-шарлатана. Магія, все, що з нею пов'язане, дуже добре закріпляється у свідомості людей з такими проблемами. Бо вона надає їм альтернативне пояснення, чому вони не такі, як всі, чому все саме так, дає захоплення, яке не вимагає логіки чи конструктиву. Врешті-решт, там, у цих магічних колах, їх, як вони самі кажуть, не пічкають таблетками, а голоси в їхній голові ніхто не називає шкідливими. Навпаки, це ангели чи світлі духи ведуть тебе дорогою просвітлення. Ну серйозно, ви б на місці цих людей між психіатром і добрим магом настав що обрали б? Нудну реальність, де тобі доводиться кожен день витискати з себе максимум ментальних зусиль, щоб все одно залишатися для всіх диваком, чи прекрасний світ справжнього ескапізму, де твої дивацтва – благословення долі, а сам ти обраний світлом, природою чи вищими силами і маєш високу ціль? Риторичне запитання. Нео з Матриці не дарма був обраним. Тому звинувачувати цих людей не треба. Треба звинувачувати лише тих, хто користується беззахисним станом людей і обманює їх, викачує з них і їх сімей гроші, даючи марну надію на нібито альтернативу лікуванню, яка тільки більше заганяє їх у хворобливий стан. Висновки. І ось ми підходимо до завершення. Те, про що говорив, нагадую, це перші години гри. Далі вас чекає або підтвердження того, що вже було, розвиток цих ситуацій, або інші пов'язані з психічним здоров'ям теми. І це круто, не часто ігри опираються на реальність у такий унікальний спосіб і можуть розказати гарну історію. Зазначу, деякі сюжетні моменти спеціально розказав, як їх показують на початку, щоб не спойлерити. Ті, хто вже пройшов, зрозуміють. Крутий плюс гри – те, що персонаж Наші тут, на диво, люди, а не гіперболізовані архетипи. Ну, принаймні, більшість із них. За Віктора, наприклад, приємно грати як за людину, але приємною особою його не назвеш. Він пихатий, інколи скандальний собі на умі персонаж. Роки виснажливого полювання на салюторів і хвороби перенавантаження тауматургією зробили його цинічним опортуністом, який знає ціну свого життя і здоров'я, і цінує їх значно вище за життя і здоров'я інших.
Він не злий і не добрий, він людина. А цей образ, змальований із реальності, дедалі рідше можна знайти серед багатоманітних гіперболізованих героїв і лиходіїв у сучасних відеоіграх та іншому контенті. Водночас, Тауматург – відеогра не для всіх. Кому б я її рекомендував? По-перше, усім людям, що пов'язані з охороною психічного здоров'я. Як і, наприклад, Senua's Sacrifice або Disco Elysium, ця гра дає виняткову можливість пограти за людину у стані, схожому на шизофренію чи інші психічні розлади. Такий досвід тільки покращить ваше розуміння таких станів. По-друге, я рекомендую цю гру всім людям, які люблять атмосферу Лавкрафта чи детективні містичні історії, які до того ж мають логічну побудову світу, а не пояснення типу «Це магія, не питай, як так сталося, просто вір». Загалом цю гру дехто жартома називає гібридом покемонів і лавкрафтіани, де покемони – це демони-салютори, а їхній лише один вигляд жахає. Звісно, ще можна було б розповісти про саме грулат, будову боїв, але ви все бачили на екрані. Та й до того ж, нічого складного там немає. У цій грі все-таки головне саме історія і як її подають. Без сумніву, хотів би бачити другу частину або спін-офф, де події будуть відбуватися вже в сучасному сеттингу. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, Buy Me a Coffee та Donatello. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.